Вітаємо вас, шановні друзі. Заключний поєдинок ярового дня понеділка. Два кот сірого кардинала, якщо можна так сказати. Він уважно стежить за діями своїх підопічних. Нагадаємо і Нептун, так і Авенга. Це команда, які тренує Євген Москвін. Тому сьогодні переможе сильніший без підказок Євгена Москвіна. Ось так кот забиває. Михайло Лапшій провалу. Буде за чим глянути. Павлів, передача в ближні кут. Кидається на те, що альтернативи у поточку. Вовкодав. Пробиває Вовкодав поворот. Удаш. Удар по воротах. І що, все-таки м'яч залітає до сітки воріт. Забиває. Забиває. Момент, який Москвін. Заворуха. Ну і також Вайтілі з Львова. Чемпіон зазвичай. Це команда Авенга. І бачимо, продовжує забивати Авенга. Відзначається голом Володимир Заворуха. Шановні друзі, другий тайм протистояння центрального у цьому турі. Авенга грає з Нептуном після першого тайму, рахунок 3-0. 33-й Олег Павлів, номер 88, Володимир Заворуха. Удар по воротах від Павлєва. Авенга, звісно, вже не дозволяє подрозкіш супернику. Бабі. Бабій просувається вперед. Швидше ж потрібно було віддавати передачу. Бабій пробиває. Сма. Передача на Патька. Патько. Смага. Патько забиває. Те, що я казав. Все-таки означається один із ще названих мною. Там десь, можливо, швидше читалася передача на партнера по команді. Ну, в будь-якому разі так. Момент! Забиває Нептун! Все-таки відзначається голом команда у червоній формі. Під акомпанемент. Бабій, подивіться, як викочує, по суті, м'яча на ногу. Рахунок підсумкової цієї зустрічі. Авенга дуже переконливо долає Нептун, хоча суперник і перебував на третій позиції, враховуючи той факт, що Авенга на першій, можливо,